Найгіршна ситуація в комунальному підприємстві «Електроавтотранс». Тролейбуси встигли евакуювати, але територія підприємства зазнала підтоплення. Невтішна ситуація склалася і в комунальному підприємстві «Електроавтотранс». З Верхнього Гринова попри територію тролейбусного парку тече потічок, який розливається з кожним паводком. Десь періодичністю від 2000 року, з періодичністю через рік нас затоплює. Ну ясно, що менше затоплювало, крім 2008 року, але сьогодні ми боїмося, що повториться ситуація. Добре, що ми встигли вигнати тролейбуси, перші поверхи все підняли наверх. Ну, вже приготовилися. Зараз відключили напругу. Ну і ждемо дальшого підняття води. Управління з питань надзвичайних ситуацій міськвиконкому організовує спостереження за рівнем води в річках Бистриця-Надвірнянська та Бистриця-Солотвинська.